прошу вас бути самосвідомими, не піти на поминальні дні. Богослужіння на кладовищі та вшанування померлих родичів. Зазвичай так в Україні проходить поминальна неділя, або, як ми звикли говорити, проводи. Проте цього року на заваді багаторічній традиції став карантин. У всьому світі ці заходи або відмінені зовсім, або перенесені у часі. Луцька міська рада вже прийняла рішення закрити усі кладовища на вихідні. Тож 25 та 26 квітня цвинтарі міста будуть під замком, а правопорядок контролюватимуть поліцейські, розповідає директор комунального підприємства «Луцький спецкомбінат» Василь Цетнар. Робота неділя повністю кладовище закрите буде. Ворота були закриті, в'їзд буде закритий. Хоча ми і так не запускаємо зараз на кладовище, тільки інваліди з рішеннями комкому. У Волинській єпархії Православної церкви України кажуть, попри карантин, провідна неділя не відміняється, а трансформується. Священники можуть звершувати богослужіння в храмі без людей або з невеликою кількістю вірян, або ж проводити онлайн-трансляції. Це такий час, коли люди повинні підтримувати контакт з своїм духовником, своїм настоятелем своєї парафії, і вже відповідно разом вони визначаються, як потрібно це все звершити. Особисто я, наприклад, звернувся до парафіян у Фейсбуці на своїй сторінці. Хто відгукнувся, подав записки за упокій, і я самостійно відправлю панахіду в храмі. А от за рішенням священного синоду ПЦУ проводи переносять. В офіційній інформації сказано, відвідини мирянами кладовищ та звершення заупокійних молитов відбудеться на Троїцьку поминальну суботу, тобто 6 червня. Конкурент. Новини Луцька та Волині. Підпишись, поділись, прокоментуй.